давайте. Ну вот мы там договорились, допустим, по определенной сумме мы все вместе сбрасываемся в... И на эту сумму, то есть мы закупаем. В этом году, то есть мы насобирали на 30 фазанов. 10 самців і 20 самиць фазана випустили в дику природу в полі Синельниківського району. Причини дві, розповідають мисливці. Перша – збільшити популяцію, друга – потім таки вполювати птаха. Самі кажуть, що весни закупляють дорослого птаха, який до того ріс у загонах. Вони є вже репродуктивного, да? Тобто вони вже весною в районі мая місяця сядуть на яйцо, то есть и уже к осени будут подрастут, то есть уже новые фазанята. Сезон полювання на фазана розпочинається наприкінці літа. До того дають птахам пристосуватися до дикої природи і вільно розмножуватись. Також, розповідають мисливці, є у них певні правила та домовленості, аби не нашкодити природі, полюють лише на самців. Півник дуже яскравий, дуже яскравий, як папуга. А це курочка така, ну це камуфляж у неї дуже цікавий, от в траві її не видно. Буває таке, що пройшов рядом і не побачив її. Півень може бути один, у них гаремне, як гарем, може бути курочок 20-25, півень може бути один-два. Популяцію піднімаються за счет курей. І у нас правило, якщо випадково хтось добуде курицю, штраф, за ці гроші ми купуємо п'ять. Популяцію нову. В планах, кажуть, десь за два тижні випустити в природу ще кілька десятків фазанів.